вже відкрив тему. Сьогодні вона не була анонсована заздалегідь. Я хотів підняти, і це більше як резюме того, що ми обговорювали протягом цього року, напевно, можливо, навіть декілька виступів раніше. І поки я не почав, ще є час для питань на проєктах. По проєктах, по активностям, не знаю, у нас багато новинок відбувається в компанії, хотів би про них почути, а не лише так дізнаватися персонально. Чи, можливо, будемо робити свій власний анонс? Як вам ідея? Хлопці, я нагадую, що ви всі зам'ютані. Якщо ви хочете щось сказати, то, будь ласка, розм'ютуйтесь. Я думаю, що вони в курсі. Окей. Знову ж таки стидаються, так? Я спробувала. Добре, добре. А хто слідкує за новинами, хто є, знову ж таки, в соціальних мережах, там, в телеграмах і так далі, знаєте, що вже з'явилось відео з .go. Також цієї п'ятниці була конференція GotamGo, це в Нью-Йорку. Наступне, наскільки я пам'ятаю, буде це GopherCon EU на Тенеріфе в кінці травня. Це так, трошки події зі світу, що відбувається. Можливо, є бажання створити українську конференцію, то буду вдячний за ваші фідбеки, відгуки, там, думки з цього приводу. Добре, напевно, що якщо питань немає, тем немає, є... в мене є, знову ж таки, прохання збирати такі речі та, і обговорювати їх на наших внутрішніх сінках, щоб це не просто були зустрічі для того, щоб щось почути нове або старе, або, не знаю, заімпрувати свої знання або подивитись на щось під іншим кутом зору, а щоб це була більш жива дискусія, бо питань робочих виникає дуже багато і пов'язані з технологією, і, на жаль, от мені дуже важко їх вилучати і виносити в такий якийсь тижневик або дайджест, що відбулося за тиждень. У нас була колись така практика на акаунті, що ми також збиралися, обговорювали, які новинки, що змінилося на проєктах, але це було зав'язано все на одного клієнта. Добренько. Давайте тоді починати. Ще ніхто не записував. Вам не заважає це віконечко? Так краще, так? Я чекаю на сигнал, коли можу почати. Женя, якщо ти щось кажеш, то ти зам'ютана. Ні, я нічого не казала. То ми записуємо і ми починаємо. Так. Добренько. Добре, сьогодні буде все одно деяка інтеракція з аудиторією. Я просив ведучих девелоперів, тімлідів на проєктах підготувати з приводу цієї теми свою точку зору, щоб ми проговорили, щоб це не було просто як суха презентація. Ця тема достатньо, ну, для мене наболіла, я не знаю, хто помітив, останні там декілька спічів, вони були присвячені різним аспектам цього топіку. І зараз я більше як вже підсумую те, що ми проговорювали, те, що подавалось там іншими хлопцями, дівчатами з нашого ком'юніті. Отже, код quality – це таке абстрактне поняття, яке кожна команда, кожен проєкт може трактувати по-своєму. І всі, наче, розуміють, що чим краще код quality, тим має бути наче ліпше. Але багато підходів і сучасних підходів до розробки програми забезпечення, вони трошки змінюють ці аспекти. Ну, наприклад, agile методологія, вона не передбачає якість коду, да? Тобто там головніший результат і досягнення якихось бізнес-цілей і деплої продукту швидкого до маркету. Звісно, що більш якісний код, це якби гарантує більш якісний софтвер, і це більш якісний, наче, має бути сервіс, да? Але це далеко не факт, і речі напряму не пов'язані. І дуже легко в цій гонці втратити оцей трекінг якості коду.
От зараз я хочу пройтись по різним аспектам, звідки воно береться, в чому є підводні камені, на що слідкувати, і які в нас є церемонії, які суто присвячені котполоті. І також, якщо у вас є якісь зауваження, у вас є своя точка зору, або ви вважаєте якось інакше, я буду рад це почути. Тут немає єдиного правильного відповіді, тобто тут є різні аспекти, можна по-різному трактувати одні й ті самі факти і отримати геть різні висновки. Тому ж feel free share it, я це лише тільки вітаю. Я вже декілька разів спойлер цей слайд. Отже, на чому ми фокусуємось? Чи дійсно ми в своїх проєктах слідкуємо за якістю коду? Чи ми більше фокусуємось на burn-down-діаграмі і слідкуємо, щоб фіча була заделіверена в час, та, і реліз був якомога швидше на маркет? Тобто, змінилась трошки парадігма розробки і змінилась фокус розробки. Зараз девелопмент – це більше як прототипування, і лише ті ідеї, які дійсно показали себе, зарекомендували добре на ринку, вони вже переходять таку більш досвідчену розробку, що можна сказати, да, там, де вже потрібно слідкувати за якістю коду. Отже, які характеристики ми зараз будемо розглядати і, взагалі, з чого складаються у нас маркери, які в нас є? Та maintainability. Як тільки ми про це починаємо говорити, ми розуміємо, що це вже продукти, які живуть на ринку, які мають свою аудиторію юзерів, які мають існуючі фічі і мають змінюватися з часом і підтримуватися. Да? Тобто це от вартість на цю підтримку, вона вже закладається, якісь коди впливає на вартість підтримки. Тут можна розглянути два підходи, таких дві ситуації, знову ж таки, якщо абстрактних, ще вона називається як Зенос парадокс. Зенос – це грецький філософ, який розглядав цю проблему Ахіллеса і черепахи, хто з них швидше прийде до фінішу, якщо черепаха там стартує раніше. Та і у греків була проблема, що їхній детерміністичний підхід у логіці, він якраз давав збій через те, що на кожен рух Ахіллеса черепаха теж просувалась хоч трошки. Та? І якщо так розглядати нескінченно, то виходить, можна прийти до висновку, що Ахіллес ніколи не пережене черепаху, і черепаха фінішне першою. Хоча, здрава логіка, якби нам підказує зворотні експерименти також. От, так само і в програмуванні. Програмування трошки відрізняється як індустрія від інших, і ті гарантії, які дає софтвер, вони відрізняються. От, щоб зануритися, зрозуміти цю модель, мені теж дуже сподобалась така аналогія з розробкою автомобілів і два підходи A і B. A полягає в тому, що інженери, які проєктують машини, зробили її модульною з відкритим взаємодією між модулями, щоб їх можна було замінювати. І набором певних фіч, і дали таку ще, маркетологи дали таку рекламу, що ми вам даємо якусь lifetime warranty там, на якісь декілька років по оновленню автомобіля там, до нових фіч, до просто заміні компонентів. Та? І якщо ми розглянемо ситуацію B з таким самим підходом, коли ми розробляємо розробили автомобіль з тими самими фічами, але без підходу до модульності, без підходу відкритої взаємодії між компонентами, без там гарного дизайну, грубо кажучи. Да? Тобто у нас є гарний автомобіль зовні, який швидко їздить, має гарні характеристики, але під капотом у нього там просто мес, то надання такої гарантії вже по підтримці, заміні, оновленню, це буде збитковим для компанії. І вона просто зазнає крах і розвалиться. Так само і з софтвер. Софтвер надається приблизно з такою самою гарантією, що от вам сервіс, і ми можемо змінювати на ньому якісь елементи, замінювати, модифікувати в залежності від потреб маркету. Це всі очікують. Та, і якщо ми плануємо якось довготривалу розробку, то треба про це думати і закладати. Перший аспект. Другий аспект, він виходить трошки з того, що я сказав, да, те, що ми могли розширювати функціональність, і це теж має закладатись в дизайні, і тут є свої підводні камені. Наприклад, дуже часто
її екстенсибіліті плутають з флексабіліті. І інженери намагаються писати гнучкий код, щоб його можна було передбачити і використовувати в різних ситуаціях, в залежності там, від змін вимог для продукту. Але це призводить якраз до того, що додається додаткова комплексіті в реалізацію і стає важче підтримувати цей код. Тобто екстенсабіліті в даному випадку це передбачити модульність, передбачити розширення функціоналу, але не гратися з гнучкістю. Тобто тут це різні речі. Ну, модуларіті. Там ми це знову ж таки вже, я вже це заспойлерив, проговорив. Модульність за рахунок розділення скоупів, розділення відповідальності ми можемо розробляти не через мікросервіси, це може бути і моноліт, але модульний моноліт. Тобто його частинки можуть бути замінні, оновлені незалежно. Це поліпшує і легкість розробки, і легкість мейнтенабіліті, і гнучкість, як в результаті. Ну і там цілий перелік різних іліті або іті, та, тобто купа різних характеристик. Якщо ми візьмемо основний з них, то вони складаються з геть різних аспектів. І кожен з цих аспектів дуже важко контролювати там на старті або під час. Тобто це вимагає певних зусиль і багато практик було розроблено для цього. Чи є питання до характеристик якості коду? Які вони є, звідки вони беруться? Окей, я сіюмо, що немає, але давайте знати, якщо що. Трошки теоретичний, да, відступ, як ми пройдемось і як ми можемо досягати цих характеристик, як ми можемо на них впливати. За рахунок тулсету якогось, та за рахунок наших теоретичних знань, тобто використання існуючих методологій, підходів і так далі. І за рахунок, власне, практики, тобто без практики ми не зможемо їх імплементувати. А що ми знаємо про інструменти, які в нас є? Я думаю, що всі чули про різні сторонні сервіси по перевірці якості коду. Там, наприклад, як Sonar Cube, суто для Go Report Card, там Golang CI є Gopher CI, ну і так далі, різні інструменти. Що вони під капотом собі мають? Набір інструментів, які збирають за рахунок статичного аналізу інформацію про кодову базу і роблять свої висновки, знову ж таки, використовуючи математику. Можна працювати з різними, прикольними, але все ж таки це такі достатньо абстрактні характеристики, і вони вже визначаються або дозволяють вам якось відчути вплив на проєкт з часом. Тобто, якщо ви починаєте сетапити проєкт, слідкуєте за його якістю через Sonar Cube, там проводите мерж-реквести через Sonar Cube, проводите код-рев'ю за рахунок цих репортів, то це на виході вам поліпшити результат, якщо ви, наприклад, його не будете використовувати, або Report Card, або Golang CI. Да? Аналогічні системи можна, в принципі, будувати за рахунок лінтерів. Go відомий якраз набіром, широким набором інструментів, які дозволяють нам проводити цей аналіз, в принципі, на власному лаптопі або на власній CI-ці. Там вам не потрібно включати якийсь сторонній сервіс і, там, наприклад, купувати ліцензію або шарити код. Отже, лінтери розподіляються насправді по різним категоріям, і є великий перелік лінтерів, які ми можемо використовувати. Лінтери, які проявляють код комплексіті, там cycle complexity, nesting, довжину, кількість параметрів, які передаються функції, методи, розмір самих функцій, методів. Ну, купа різних перевірок. Також є лінтери, які перевіряють на потенційні баги, наприклад, GoSumType. Якщо ми використовуємо свіч по інтерфейсу, і в цьому свічі не перевірили всі можливі варіації типів, які там випадають нам, так? Тобто це може призвести до багів. Які ще можуть бути перевірки? Ну, я зараз так вже не пригадаю, найбільш розповсюджені. Але все одно, якби всі баги лінтери не відловлюють, деякі баги рантайму все ж таки залишаються. Тому, сорі, без тестів тут теж ніяк. Лінтери, які перевіряють форматування для того, щоб досягти однакового стилю в проєкті, це як стандартні тузи GoFAMT, GoImport, так і більш розширені, які там перевіряють наявність init-функцій, наявність глобальних
примінних там ще порядок визначення імпортів, які ви використовуєте, і так далі. Можна навіть налаштувати перевірку, чи відповідає ваш проєкт Clean Architecture. Ну, достатньо прикольно, але, як на мене, ще над цим треба працювати. Unused variables, unused constructs, або параметри, які ми повертаємо, і performance. Також там це геть неповний перелік лінтерів, та, і зазвичай, коли ми просто використовуємо GoMetaLinter і не замислюємося над тим, які лінтери там використовуються, ми можемо опустити якісь важливі для нас аспекти. Кожен з лінтерів, звісно, він займає якісь ресурси, час, і використовувати його on-safe це не є ефективно, та, але все ж таки мати широкий спектр налаштувань і там раз на тиждень або якось в бекграунді запускати всі лінтери, перевіряти, це також вам поліпшить ситуацію з кодом. Я собі зберіг навіть лінки, але не впевнений, що вони так, якщо так зашарю, так вам буде видно, та? От, наприклад, перелік лінтерів тут, звісно, геть не всі, але достатньо великий з них. Що ми розглянули? Форматування. Я просто хочу посвятити якісь такі цікаві, які навряд чи ви використовували, чули. Clean Architecture, про те, що я розповідав. Зараз, напевно, піду вже. SumType перевіряє, чи є повністю імплементація всіх можливих типів в інтерфейсі. GoCritic такий скептичний лінтер, який покриває аспекти, які не покриті іншими лінтерами. Мені цікаво, можливо, хтось з вас використовував, може надати фідбек, що він відловлює, що ні. Я в себе на проєкті ще не встиг його використати. SonarCube – набір 40 правил для Go, які існують, тут можуть бути і баги. Ну, якщо ми подивимось, то, в принципі, більшість лінтерів, вони перевіряють і смели різні, і можливі форматування. SonarCube – це просто оформлює і подає в гарній упаковці. Так, ще з того, що я проговорив і не показав. Чи використовуєте ви в себе на проєкті конвеншн по оформленню імпортів? Тобто імпорти можуть бути згруповані по групам, ну і групи розташовані там в різному порядку. Хтось там використовує стандарт, локал, потім third party, хтось використовує стандарт, third party, потім локал. Це дозволяє якби наглядніше бачити залежності в кожному пакеті, ну, які в нього є. Якщо ми самі міксуємо докупи, це важче слідкувати, що у нас є third party, що у нас є локальні пакеті. Так, гуд. По лінтерам питання, взагалі, які фідбеки, хто як користується, чи один раз налаштували сяйці і забули? Ну, смотри, я, допустим, сейчас не GoMetaLinter начал использовать, а Golang ECI. Угу. Вот, сейчас я его прикручиваю, но, правда, единственное, что там проблемы с деплоем, потому что в процессе деплоя ребята свой Go-файл подкидывают, который по всем линтерам там просто разваливается. Mm-hmm. Вот, потому приходится очень четко это все настраивать, что исключать, что не исключать. GoCritic тоже, я немножко навозился с их экспериментальными. Mm-hmm. Там их можно как бы отключать, но в общем вещь прикольная в принципе. То есть я пока у себя включаю по максимуму и смотрю, что я могу вообще избавиться от чего, потому что, ну, не все пригодится на самом деле. Ну да, тут треба слідкувати за і командою, і які у вас стандартні помилки виникають. У нас теж на проєкті використовується Golang CI Lint, так? От, і ми просто створили імідж окремий, в якому запускаємо лінтери, ну і туди вже встановлюємо конкурентну фіксовану версію. В принципі, з деплоєм там проблем ніяких не було. Але що ми відмітили, що Golang CI Lint, навіть виконуючи GoLint, він відловлює не всі коментарі, які є у GoLint стандартно. Тобто в мене на сейві спрацьовує GoLint, показує, є проблеми, сяйка їх не помічає, ігнорує. Ну, тобто, тут питання якраз якісне налаштування і отримання максимального фідбеку. Так, от. Він же, якщо я не ошибаюсь, може запускати GoLint стандартно. Так, всі можуть запускати GoLint стандартно. Так.
Ну, Golang CLint, в нього є GoLint. Я про це кажу, що він активований, він має запускатися, але він не репортує ті баги, які репортує локально. Можливо, це пов'язано через версію. Тобто лінтер ж теж модифікується, і треба розуміти, що лінтери, які є в Golang CLint, це вони кожен з них переписують, ну, портують. Тобто вони не використовують стандартні лінтери, вони їх всіх модифікують для цього. От, і тому там є деяка затримка. Еще хотел бы добавить в металлинтер уже деприкейтед. Печалька. Ну, это было очікувано. А який є... Окей, а Golang CLint ще не деприкейтед, а так ще... Так они на него и ссылаются. То, что используйте теперь Golang CI вместо металлинтер. Там именно так в репе написано, что, в общем-то, металлинтер dead, и, пожалуйста, пользуйтесь вот Golang CI. Прикольно. А я просто пам'ятаю цю приписку, коли Golang CLint намагався отримати супорт у Vimgo, і Фатіх їх послав, сказав, що, типу, хлопці, ви переписуєте лінтери, це нехорошо, і, типу, не буде вам супорту. Цікаво, що вам тепер скаже. Окей. Я думаю, просто, може, ще якісь тулси з'явилися, як можна організувати лінтери і налаштувати їхню роботу. Ну, і також, наприклад, по лінтерам є мегачек, який собі об'єднує там декілька перевірок. Тобто, якщо ви використовуєте мегачек, вам не потрібно там Simplify, Unused. Ну, кстати, теж deprecated. Так, а що ж тепер юзати? Ну, по лінтерам, так, да, там треба дивитися, бо вони постійно змінюються, і, наприклад, лінтери, які можуть відслідковувати дедлоки якісь по коду, я хотів їх знайти, для прикладу, на жаль, не знайшов, мені не пам'ятаю, до чого там дійшло. Тобто, це, коли я дивився, це було як proof of concept, щоб будувати граф виконання і слідкувати за тим. Реалізації я так і не зустрів. Окей, гуд. По лінтерам трошки розігрілися, згадали, так? Теорія. Що я, ще... Да. Я ще додав би до лінтерів, ми теж переходили на Golang CI. То ми брали, наприклад, у нас був GoMetaLinter свій конфіг, там YAML, здається, просто мапили його на Golang CI, теж створювали свій конфіжик і дивилися, як працює. Але треба дійсно дивитися, наприклад, коли ми ранили GoMetaLinter, то GoCycle дефолтний був 10, а коли Golang CI запустили, то там дефолтний став 30. Тобто ці дефолтні параметри треба міняти. Така ж сама штука була з GoLint-ом. Там теж треба було змінити параметр, і тоді він знаходив однаково, що старий, що новий лінтер. Так що треба дивитися просто до параметрів. Окей, good point. Можливо, і це якраз те, що ми пропустили у себе. І плюс у Golang CI є набір вже готових конфігів, і там навіть є їхні конфіги, які вони самі юзають. От, ми якраз теж взяли його, там майже все включено і виключено пару лінтерів. У них в екземплах лежить? А у них прям в рідмі є, можна знайти, який вони юзають. Угу. Так, ну я всіх закликаю юзати лінтери, це офігезна штука, must have, тобто як і тести, лінтери. Ну у нас лінтери йдуть перед тестами. Да? Тобто спочатку лінтінг, потім тестінг, і потім далі деплой відбувається. Окей. Ну, взагалі можна собі накрило якийсь на прекоміт поставити. На хук і ранити лінтери. Тож дуже багато можна відсікти таких комітів, які ти закомітив, потім почекав, потім CI-ка і там тільки впало. А так ти вже будеш знати, що ти не вкомітиш нічого поганого. Ну, оцей взагалі розділ про тулзи Деніс Голден розповідав не так давно, ну, не знаю, може декілька місяців тому. Він більш детально в це занурювався. І там, наприклад, такі інструменти, як watching файлів і rerun тестів на зміну, вони теж значно, ну, пришвидшують девелопмент, особливо там, якщо у вас якась ситуація там рефакторингу, або треба щось апдейтнути, і у вас там якийсь момент кодова база стає нестабільною, то це дуже допомагає, ну, пришвидшитись, так? Окей. По теорії. Що ми можемо взяти по теорії, куди дивитися, що нам може знадобитися, в принципі, і впливає на код quality, як ми можемо пробувати. Зараз тут я просто нагадаю декілька таких віхових моментів, про які ми теж згадували, напевно. Всі пригадують виступ Майтраєра про Idiomatic Go Code. Він там
описував свої підходи, бачення, до яких він дійшов, тобто як писати лаконічний Go-код, щоб він ефективно працював, щоб його було легко читати, легко підтримувати. Якщо забули, дуже раджу нагадати собі пройтись, там небагато інформації, але прикольно. Потім Code Like the Go Team. Це був виступ Брайана Кадлсона на GoFreeCon Rush в 18-му році. Там теж багато, в принципі, вони перетинаються, підходять, ну, тобто, по суті, пояснюється, чому працює GoLint, на які аспекти звертати увагу, яка різниця по написанню package library і package application, ну, і так далі, і так далі. Там і naming convention, багато аспектів торкається. А потім, що цікаво, у нас з'явилось, це те, про що розповідав Валентин Кремежний, теж про те, як структурувати application Go. KDN зробила огляд доступних варіантів підходів всіх можливих від Flat Structure до DDD. Ну і, в принципі, пояснювало різні аспекти, на що впливає. Тобто, не можна сказати, що у нас є якийсь стандартний boilerplate проєкт, який ми просто беремо і починаємо працювати. Треба розуміти, для чого цей проєкт, які у нього задачі, який, можливо, об'єм і лайфсайкл передбачається. Так? Тобто на Go можна писати як сервіси, як інструменти, як якісь просто прототипчики. Тобто у нас різні були підходи використані. Теж, якщо забули, то раджу вам переглянути. І попередній мій виступ був присвячений, як в сучасному світі створювати maintainable Go programs. Це стаття Дейв Ченні, він готує це як воркшоп, там декілька денний, в якому розбирає різні аспекти. Вони дуже перетинаються з тим, про що розповідав Брайан Кеттлсон. Я просто не знаю, Ешлі Макнамара, це вона, власне, автор цієї топіку, а презентував її Брайан. Тому тут таке питання, хто є автор, хто є презентер. От. І багато топіків перетинаються, да, ідеї більш детально занурюються в аспекти, розглядають, чому, як краще, і їх пояснюють. Ну, в принципі, він продовжує її розвивати, додавати, змінювати, модифікувати. В принципі, там ваші фідбеки теж вітаються. Це те, що ми знаємо про Go Best Practice, які є підходи. І ще Деміан Гріскі зробив такий аналіз по ресурсам, які у нас є. Деякі у вас мають бути відомі, такі як там Effective Go, деякі статті з Go Wiki і так далі. Ну і там він розкладає їх на ресурси офіційні, ресурси від гоферів, ресурси від ком'юніті, і які підходи можна використовувати. Теж раджу собі нагадати, переглянути це все, що вам дозволить формувати власне бачення, як може виглядати проєкт, які в нього є, які в Go є інструменти по організації коду, які є конвеншени, і створити свою власну, яку ви можете використовувати в своїх командах. Це було б теж прикольно. До цього запитання? Чи плавно переходимо до наступного топіку? Добре. Чому Code Smells? Я думаю, що багато чули про таку книжку Роб Мартін, мені здається, Clean Code. Я давно її вже не читав. Там дається показники, маркери, що у нас є в коді, як їх відловлювати, і що, в принципі, може формувати або технічний борг, або, в принципі, призводити якраз до погіршення якості коду. Ну, і більшість цих космелес і лінтери призначені виловлювати і відсвічувати нам. Я думаю, багато з них вже знаєте, але let's recap. Так? Дублювання коду, методів, логіки, там, коду в різних типах одного і самого методу. Все це можливо, особливо, коли працює велика команда і процес комунікації, ну, має якісь збої. Наприклад, там, фіча розробляється тиждень, і після тижня у нас виявляється там 30% дублювання. Та особливо Go це трапляється частіше, бо не так багато варіантів, як ми можемо заімплементувати якийсь алгоритм. За тим варто слідкувати. Ну і, в принципі, тут у кожної команді свій різні підходи. Да? Дехто там другий раз пишеш ту саму функціональність, ну, подумай, як це можна організувати. Там. Хтось каже, ну, один раз написав, інший раз копіював, окей, а на третій раз, ну, вже, напевно, треба щось придумати спільне. Такі є підходи.
Тип дивергент – це коли у нас в одному типі, ну, це класичний клас дивергент, change – це коли наш тип собі має більше відповідальності, ніж мусить. Там, наприклад, у нас відправка меседжа має знати там про юзера, про його параметри, ну, якось так, зав'язано, так? Це зрозуміло. Тобто порушен принцип single responsibility, по суті. Наступний shotgun surgery – це зворотня бік медалі, тобто коли в нас додання якоїсь фічі або property до якогось типу викликає зміни точкові зміни по всьому коду. Тобто через це і от ефект дробовика. Тобто наче одну сутність мали змінити там і все мало працювати, але маємо зворотній ефект. Це порушення якраз принципу cohesion, тобто коли в нас всі змінні і логіка зв'язана з однією сутністю. А feature invoid – це коли в нашому методі дуже часто використовуються насправді екшени з іншого, в нашому типі, в методі типу, використовуються екшени, методи з іншого типу. Тобто це кажемо про те, що в принципі ми цю функціональність маємо перенести в інший тип і з нього використовувати. Так, data clumsions – це коли у нас є велика купа параметрів, яка повторюється, ну, із методу в метод, і, в принципі, можна зробити її як property типу і використовувати всередині методу, і це спростить нам інтерфейси. Так, primitive obsession – це коли ми перевикористовуємо примітиви мови, там інтежери, дуже часто map string, empty interface, вони впливають на те, як ми сприймаємо код, як ми його читаємо і які ми абстракції в ньому будуємо. Тобто, зазвичай, якщо в коді порушен цей баланс абстракцій і примітивів, то це погіршує readability значно. Тобто, треба додавати рівні інкапсуляції. Switch statement, як не дивно, це є поганим космелом. Го, це таке собі питання, але, щоб ви розуміли, мається на увагі, не треба записувати багато логіки в боді кожного кейсу. Тобто ідея свіча, щоб ми мали легкий перегляд, які варіації в нас є, які операції в кожному кейсі виконуються. Тобто якщо в нас є якесь вже перевантаження, і мається на увазі по коду, свіч стає погано читабельним, ну і знову ж таки, це впливає на якість. Lazy type, тип, да-да-да, якщо є коментарі, то кажіть, додавайте. Да, я хотел сказать, что я сталкивался с подходом, когда в Switch нету условия, и просто идет несколько кейсов, которые, по сути, на самом деле друг с другом не связаны, просто это могли быть ифы отдельные, но их в Switch добавляли, вот. Тоже очень усложняет потом понимание кода, потому что когда видишь switch, первое ощущение, что это какая-то связанная вещь. Но нет, не обязательно. Ну, дуже часто от switch використовують для flexibility, щоб, ну, типу, додасться ще умову, ми там додамо кейс і так далі. Наведіться на це, да? Тобто if, якщо у нас унарна операція якась там треба перевірити щось, то if це працює. Добре. По lazy type, тобто коли ми створюємо, ну, знову ж таки, це в класиці називається lazy class, та я все адаптував до гошного підходу lazy type, тобто коли ми об'явили тип, який сам по собі нічого не робить. Та, тобто це і, в принципі, не потрібен додатковий рівень абстракції, який додається як сутність, і методів в нього немає, ну, тобто питання нащо. Тобто цей принцип окама, коли ми не додаємо нову сутність без явної на це потреби. Тобто він трошки корелює з primitive obsession. Тобто це два боки медалі. Ну, бо два боки три зі, кому як цікавіше. Тимчасові філди. Мається на увазі, що якщо у нас є філди, які приймають property, які приймають участь лише в там, декількох методах, а ми їх визначаємо на рівні типу і усюди прикладаємо, то це теж є космелом поганим, да? Тобто варто передати такі значення через аргументи методу, а не через властивості типу. Message chain – це коли в нас message chain, це коли в нас в об'єкті викликається об'єкт, цього об'єкта ще один об'єкт, а цього об'єкта ми вже викликаємо якийсь action.
Тобто таким чином у нас з'являються цепочки, і ці цепочки варто спрощувати до рубрика, що в нас є інстанс, і ми в нього викликаємо метод. Так? Ну, звісно, можна зробити рекурсію, а в цьому методі ми кличемо іншим і так далі. Ну, коротше, думати над дизайном, як пов'язані між собою об'єкти. Зазвичай це признак поганого дизайну. Inappropriate intimacy – це така... Я намагався це прикласти українською, в мене як невдала інтимність, невдала близькість. Тобто, коли у нас один тип знає забагато про інший тип, та, і може його використовувати. Тут порушується принцип інкапсуляції і з'являється велика зв'язність між двома типами. Middleman – це коли у нас в нашому типі є методи, які по суті є фасадом, да, це паттерн-фасад. Його зловживання цим паттерном, воно теж погіршує якість коду. Тобто, треба розуміти, коли ми можемо використати, коли варто його уникати. Зазвичай middleman можна спростити і використовувати метод напряму. Middleman просто всередині прокидає виклик до конкретної реалізації чогось. Alternative type – це коли в нас є, по суті, реалізація в двох різних типах. Та? І тут треба розуміти, знову ж таки, у якого типу, який тип має відповідати за цю реалізацію, і там її залишати і використовувати. В Go іноді ми дозволяємо копіювати, але тут треба бути з цим обережним. Та? Тобто, якщо ми щось копіюємо, напевно, це якась internal річ. Якщо вона публічна, ну, тут вже питання до дизайну. Неповнота типу бібліотеки. Наприклад, у нас є функція, яка нам, ну, бібліотека, яка може шукати юзерів по ID або видавати перелік юзерів. Там, а вибрати юзерів з конкретного міста вона не може. І тут от задача правильно задизайнити цей функціонал, щоб, ну, по-перше, ми лайбрері не змінюємо, да, ми можемо, звісно, туди відправляти pull-реквести і сподіватися, що вони будуть замержені. Якщо ж це не спрацювало, то ми маємо її в себе інкапсулювати і розширити нашою потрібною функціональністю. Так, і speculate general – це більше про преоптимізацію. Тобто, коли ми намагаємося зробити наш код супероптимальним, навіть там, де це потрібно, навіть не розуміючи реальних кейсів, займаємося оптимізацією, коли в нас там 100 юзерів, наприклад, є. Ну, тобто, без потреби, знову ж таки, як і flexibility, оптимізація, вона додає complexity. Complexity – це тягар, з яким доведеться йти і дуже дорого від нього позбавлятись. Пам'ятайте про це. Так? Знову ж таки, це такий маленький рекап. Я думаю, що ви всі про це знаєте, і це нас приводить до наступної теми. Так, це посилання, звідки це можна почитати, або взяти насправді книжку почитати, ще набагато прикольніше. Так? Я вас плавно підвожу до того, що як не крути, але все одно читати код нам доведеться. Так? І я сподіваюся, що, ну, в нашій компанії це, в принципі, нормальна практика, як код-рев'ю. В деяких компаніях це не так розпоширено, але навіть у нас, я помічаю, ну, навіть на власному досвіді можу сказати, що я неправильно відносився до код-рев'ю. Тобто дуже багато помилок було зроблено, і що призвело там до формування і технічного боргу, і якихось рішень в проєкті, які не відповідають початковому дизайну, і які команді довелося часом виправляти, відправляти, відправляти. Тобто у нас там хвиля за хвилею рефакторинг відбувається. Отже, які у нас є челенджі? Основні, як на мою думку, це те, що код, по суті, це є стерилізована версія ментальної моделі або ментальної машини, яку програміст, ну, інженер закладає. Тобто у нас є задача, в нас в голові є рішення цієї задачі, і ми через код його імплементуємо. І от код-рев'ю або читання чужого коду, якраз ми бачимо лише стерилізовані дані. Да? Ми не бачимо цієї ментальної моделі, яка була. І сформувати свою ментальну модель, вона може не відповідати початкові. Та? І тому у нас виходить такий не те, що когнітивний дисонанс, а просто часто нерозуміння, що відбувається в коді. Та? Тобто ми можемо ліднути лінтером, ми можемо перевірити тести, ми можемо пройтись по чек-лісту і переглянути, що та, всі критерії відповідають. Але якщо помилка в ментальній моделі, яку ми не зрозуміли, та, то якби бага все одно буде, навіть після код-рев'ю. Тому дуже важливо для себе набудувати техніки, як можна читати код, як можна в нього розбиратися. І є декілька підходів.
Ну, я не можу сказати, що це прям там читання для мерж-реквестів або для код-рев'ю. Це от просто от у вас є якась ситуація, у вас прилітає або в логі бага якась є, або ви бачите повідомлення, яке вам не подобається, або не мало виникнути. Да? І в цьому випадку ми починаємо грепати по коду, щоб знайти, де воно ініціалізовано, звідки воно виникло, і прослідкувати ланцюжок, як воно могло ну, взагалі юзерфлоу тут відійти. Да? Тобто банальний такий інструмент. Наступний варіант – це більш просунутий, це коли ми слідкуємо, вже йдемо від якоїсь конкретної фічі. Наприклад, нас цікавить експорт файлів там, на S3, та? Ну, експорт якихось даних на S3. Ми шукаємо по коду, де є взаємодія з S3, там, де формуються ці дані. Потім, ну, і йдемо, відмотуємо цей клубок від самого кінця. От у нас файл залився, попередній степ – це формування цих даних. Це буде стрім, чи це буде файл на файловій системі, ну і так далі, і так далі. І починаємо відмотувати до самого входу. Знову ж таки, я зараз кажу про технічне читання коду, коли у нас є великий об'єм кодової бази, він нам не зрозумілий, наприклад, ви там новий в проєкті, або вам дістався наслідство проєкт, і вам потрібно з ним познайомитись. І зрозуміло, що це зробити отак от просто читанням цих рядочків коду, ну, навряд чи вам допоможуть. І от тут ми розглядаємо саме такі техніки, які нам дозволяють познайомитись кодом, ну, скажімо, на холодному старті, да? Тобто без початкової інформації про проєкт. Наступний підхід, він є зворотнім, тобто ми йдемо від вхідних даних і слідкуємо, до чого вони призводять. Да? Тобто у нас є якісь івенти, той самий API call або меседж через якийсь меседж брокер і так далі. Тобто ми можемо розкопати цей ланцюжок, які варіанти у нас є. Він, як на мене, трошки складніше, бо треба слідкувати буде за розгалуженням цієї логіки, розгалуженням цього потоку data flow. Але теж може працювати, коли у вас вже є якийсь набір інформації про проєкт. Наступний під... Да? Да, хотів додати немножко, що якраз вот в этом подході може немного помочь дебагер. Поскольку про, он... про дебагер розкажу, дякую. Та-та-та. Це дуже слушна думка. Це різ-спойлер. Все гуд. Так, наступний варіант, це, ну, як, я не знаю, мені здається, що це стандарт де-факто, з того, що починається, дивляться в тести, бо в тестах відображаються юзкейси, ну, можуть відображатися юзкейси. Якщо ми кажемо там про інтеграційні, функціональні тести, в юнит-тестах ми можемо перевірити, які у нас очікування є від функціональності, подивитися їх. Да? І тут цікавий момент написати якийсь свій тест, да? Тобто зробити якийсь assumption, його перевірити через тест, змулювати якусь ситуацію через тест. Тобто таким чином ми теж можемо вивчати код. Рефакторинг – це не бажаний підхід до знайомлення з кодовою базою, я вам так скажу. Бо спочатку треба зрозуміти, яка ментальна, ну, взагалі, яка задача, які моделі використані, як воно взаємодіє між собою. І рефакторинг – це дуже сміливий такий і жорсткий підхід до знайомлення з кодом. Да? Тобто ви виділяєте для себе якийсь шматок, ви там покриваєте його тестом, ви його змінюєте, ви дивитесь на вихід. Це прикольно для навчання. Да? Навряд чи так варто робити, якщо ви працюєте за open source бібліотекою, тобто починати свій contribution з рефакторингу, де я вам тут зараз все виправлю, ну, навряд чи він буде вітатися і ваш мерж-реквест буде прийнятий. Так, reading main – це вона, знову ж таки, йти від input івентів. Ми знаємо, що в Go у нас є main function, який є initial point, і, в принципі, звідти можемо занурюватись і, знову ж таки, слідкувати. Але там буде ще більше розгалужень, да? Ще важче це робити. От те, що Денис підказав, це runtime investigation, це якраз використовувати дебагер, дивитись за мутацію стейту в рантаймі, як змінюється стейт, які є зміни, які є глобальні зміни. Ну, і це все можна досліджувати. І, в принципі, в Go зараз достатньо прикольно є тулси для цього. Тобто, ми можемо і віддалено дебажити, і локально дебажити. Тобто, все цього є. Кстати, його зараз ще апнули в останній версії Голанда. Там тепер ще і профілювати можна, і... Есть флейм-графы и дерево, и всякие интересные приколюхи для того, чтобы анализировать производительность. Прикольно. Мне кажется, что это уже тянет на окремый топик.
хто хто хоче взяти. Ну так, да, тобто от, дослідження рантайму, особливо коли ви заходите в проєкт, воно дуже допомагає розібрати. Ну, я не знаю, знову ж таки, це, напевно, друга тести і runtime investigation, це для мене такі найбільш інформативні підходи. От, ну і ще один з методів, який я хотів зазначити, це ретелінг. Тобто ви, коли читаєте код, коли ви намагаєтесь в ньому розібратись, спробуйте це комусь переказати. Да, ну і, звісно, там не завжди вийде там витягнути колегу на чашку чаю або кави. От, можна спробувати такі техніки там розказувати якомусь там гофору, який стоїть у вас на столі, та, або спробувати написати пост, розібратися, та не обов'язково його публікувати. Достатньо буде просто для себе розклати по поличкам і намагатися це висловити комусь, та, тобто якомусь абстрактному читачу, який це потім буде читати. От, ця техніка дуже допомагає знайти якісь елементи, які наша увага, наш мозок свідомо там не помічає, коли ми собі там щось думаємо, обмірковуємо, а помічаємо, коли починаємо про це розповідати. І всі ці техніки, вони проходять через етапи, да? Тобто ви цю техніку маєте пропустити через якийсь цикл, тобто ви вибираєте якусь функціональність, ви на ній фокусуєтесь, розбираєтесь, робите свої нотатки, візуалізуєте, записуєте діаграми і переходите до наступного степу, да, розбираєте наступну річ якусь. І так поступово у вас складається картинка. Тобто ви можете використовувати всі ці техніки, можете якусь одну, міксувати їх. Це от є пререквізитом до того, що проводити код-рев'ю. Бо, знову ж таки, проводити код-рев'ю без розуміння, без того створення своєї ментальної моделі достатньо важко. Ефективний, я маю на увазі. Цілий виступ там на годинку, який скерований суто на це питання. Достатньо прикольно, дуже раджу переглянути. Які ви знаєте типи код-рев'ю? У нас в нашій knowledge моделі їх там зазначено, мені здається, 5 аспектів. Окей, я думаю, що ви всі знаєте, особливо ті, хто проходив КАЄ. Є формальний код-рев'ю. Його започаткували в IBM. Я собі виписував навіть... Міхаїл Фаган якби досліджував різні код-рев'ю сесії та і для себе робив якісь висновки там і розробив цілу методологію. Формально вона достатньо складна, тобто не знаю, в великих інтерпрайзах, напевно, воно теж вже вимерло, але можливо. Та? Тобто, коли збирається ціла аудиторія, в цьому рев'ю приймають там що від 3 до 6 осіб. В нас є автор, у нас є рев'ювер, у нас є рідер, да? Тобто той, хто читає власне, ну, не знаю, не кодову базу, да? А в принципі презентує її, і це не має бути автор, щоб якось узагальнитись. Є не суддя, а організатор, ну, арбітр, о, той, хто сторонній теж спостерігає і, в принципі, може вносити якісь свої директиви. І там влаштовується декілька сесій, тобто спочатку презентується нова фіча, там, яка переглядає перегляду, потім її обговорюють, знаходять дефекти, дають коментарі, потім ці коментарі виправляються, там повторний огляд, ну і так далі, поки фіча не буде завершена. Звісно, що такий процес достатньо важкий і ну, ресурсозатратний. Так? Я не знаю, чи як практикується на ваших проєктах через плече. Тобто, коли просто ви просто колегу подивитесь на свій код, ви його кличете до свого монітора, показують код, пояснюють, як він має працювати, тобто пояснюють свою ментальну модель і переглядаєте різні аспекти. І тут задача рев'юера бути дуже обережним, дійсно розібратися, не просто так на, для галочки це зробити, і надати якісь корисні поради, як можна поліпшити не знаю, імплементацію. Так? Знову ж таки, перевіряють всі попередні степи. Недоліком цього підходу є якраз те, що у нас не вистачає цих анотацій. Тобто у нас не вистачає результатів код-рев'ю. Ми щось там зібрались, проговорили, що в результаті вийшло невідомо, що з цим робити невідомо. А email passing around – це ну, можна звести його до стандартної процедури код-рев'ю. Тобто коли ми через коментарі в коді мерж-реквесті додаємо свої думки та пропозиції, і там відбувається вже дискашн. Тобто це може бути через GitLab, GitHub, Bitbucket, whatever. Тобто це не обов'язково e-mail. Pair-програмінг. Дуже часто його зазначають як основний атрибут
екстрім підходу до девелопменту, але пеєр програмі це також може приймати участь і як код-рев'ю. Тобто, коли ми два інженера сідають, там один пише код, там його проговорює, там аргументує, інший може вже під час цього процесу вводити свої коментарі і проводити код-рев'ю якби онлайн, да? Під час написання. І те, що в принципі, у нас, мені здається, по компанії вже теж розповсюджений в нашому ком'юніті використовується, це Tools Assisted Reviews. Тобто, коли ми використовуємо купу лінтерів, аналізаторів, можливо, сторонніх якихось сервісів, які нам допомагають цьому. Тобто, коли ми приходимо на рев'ю, в нас вже є якийсь беклог або не беклог, а навіть резюме того, що всьому МРі зроблено, є які, не знаю, слабкі місця, що можна поліпшити, які речі зроблені правильно. Тобто ми можемо покладатись на автоматичний аналіз, в принципі, що ми могли б верифікувати наочно. Добренько. Наступний – Code Review Rules. Я не скажу, що ми їх притримуємось, та? Але це те, що рекомендується. Знову ж таки, це був аналіз від Cisco. Вони провели аналіз того, як рев'ю впливає на кількість дефектів, які знайдені, ну і вивели свої якісь рекомендації. Отже, кожна зміна не має перевищити там 400 рядочків коду, бо більша кількість там призводить до меншого знайдення дефектів, менш ефективного знайдення. Знову ж таки, не варто переглядати більшу кількість, більше там 500 рядочків за годину. Знову ж таки, при більшій кількості втрачається пильність і менше дефектів можна буде знайти. Безперервно, не більше години теж не радять переглядати по тим самим причинам. Це саме цікаво, я думаю, що ми трошки пропускаємо. Це те, що встановлювати якісь голи і збирати метрики. Метрики можуть бути в кількості нового функціоналу, кількості змін, які ми вносимо, кількості дефектів, які були знайдені там на merge request, на одиницю часу, на рядочок коду, ну і так далі. Знову ж таки, є інструменти, які це дозволяють автоматизувати. Під час код-рев'ю автору спочатку варто проговорити, що було змінено, надати вводну. І я ж кажу, тут основна мета – це поділити свою ментальну модель. Да? Тобто, щоб ми розуміли, з яких основ людина приймала ті чи інші рішення. Використання чек-лісту – це те, що я просив наших інженерів підготувати і поділитися. Було б дуже прикольно обговорити. Про чек-лісти ми проговоримо трошки далі. Ну і окей, багато інших парад. Та там я вже не пригадую, але мені вони здались більш бюрократичними якимись нормами, та ніж якимись корисними. Ну і основна мета це зробити код-рев'ю таким легковажним процесом, який не потребує багато часу. Ну, для мене оці не більше 500 рядочків коду в годину, і там робити перерви після кожної години виглядає дуже важкими рев'ю. Тобто, коли ми стільки часу втрачаємо на рев'ю, це питання. Так? По ідеї, коли у вас невеличкі зміни, ви швидко їх перевіряєте, у вас швидка інтеракція, швидкий фідбек, і, в принципі, ви відчуваєте себе продуктивним. По чек-лістам. Я вам надам декілька прикладів, і далі я попрошу прокоментувати і, не знаю, обговорити це. І давайте так, будемо спробувати бути уважними, щоб не повторюватися, тобто додавати щось новеньке кожного разу. Це чек-ліст від Microsoft, він публічний, про хендлення помилок. Тут мається на увазі не лише обробляти помилки, а й додавати анотації до помилок, ну, тобто розширяти помилки і використовувати кастомні помилки, використовувати їх правильно, ну і перевіряти, ну і все таке. Receiver type – це метод, визначений по pointer чи по копіюванню. Да? Тобто, коли ми хочемо змінити щось всередині і не змінюємо. Ну, це такі базові речі, я думаю, які ми завжди перевіряємо. Тобто, якщо ми об'явили тип, який має метод, якого має його модифікувати, то це має бути pointer receiver. Так, як передається values? Чи не передається за багато, за великий об'єм values? Да? Тобто, чи може туди краще передати pointer?
замість передачі велось по вго, все передається, всі параметри копіюються в scope. Так. Чи правильно інтерфейс не визначений в потрібному пакеті? Тобто, зазвичай, це є місмачення з іншими технологіями. В одному пакеті ми визначаємо імплементацію, а в пакеті клієнта, який використовує цю імплементацію, ми визначаємо клієнт, щоб абстрагуватись і додати можливість мокання імплементації, заміни імплементації. Так, про корутини це дуже важкий топік, і взагалі конкуренції дизайн він дуже важко перевіряється, особливо під час код рев'ю. І я б бажав мати якісь інструменти, які це поліпшують, візуалізують. І от тому от, візуалізація рантайму, воно допомагає в цьому. Ну, тут кажуть лише про лайфтайм корутин і управління цим рантаймом. Так? З приводу синхронізації теж перевіряємо, намагаємось віддебажити, як це працює, тобто навіть такі техніки, що ви відкриваєте перед собою код і просто інструкцію за інструкцією виконуєте. І тут трік в тому, що ви ці інструкції, коли ви в своїй голові їх прокручуєте, та, ви маєте розуміти, що вони можуть виконуватись асінхронно, тобто не одна за одною, я маю на увазі, коли у нас є конкуренції, а там в одній гуртині виконалася одна інструкція, в іншій виконалася там 10 інструкцій. І як вони впливають на одне. Тобто процес валідації і синхронізації, як на мене, він один із самих важких. Ну, це Microsoft, вони за документацією, я теж їх повністю підтримую. Тобто, коли я знайомлюсь з новим проєктом, я можу просто go doc для того, щоб отримати документацію по проєкту. І якщо немає якісних коментарів, то ну, вона стає або майже неефективною, або важко її зрозуміти, коли в тебе є просто перелік типів і методів, і ти намагаєшся якось спираючись на них зрозуміти, що там відбувається всередині. Використання контексту. Є лінтери, які вже це перевіряють. В контекст ми не кладемо якихось long life variable. Ми туди передаємо суто параметри, які стосуються конкретної дії, які потрібні в short term, да? Тобто в короткому проміжку часу. Добре. Ну і тести мають додавати нам змістовний меседж, щоб ми швидко могли визначити, де саме що зламалось і було зрозуміло, як це виправляти. Це такий топ-10 код-рев'ю чек-ліста від Microsoft. Ну і цікаво, що це до ГО стосується. Давайте зробимо тут паузу, і якщо у вас є якісь коментарі, я б їх був рад проговорити. Комментарии имеются в виду вопросы по этим текущим 10? Не-не-не, можешь додавати свои, что тебе добажається. А потом проверим, что я там еще додав. Ну, лично я столкнулся еще с тем, что довольно сложно в поддержке, когда есть много анонимных функций замыканий. Это боль моя личная. И поэтому я бы добавил еще эту вещь в чек-лист. То есть, если такие вещи есть, они должны быть действительно оправданы. Ну, дивись, от анонімні функції, до чого це більше тебе схиляє? До флексабіліті? Типу, ти... Ну, скажем, тот момент, который меня больше всего беспокоит в них, это то, что у нас есть функция, и в ней, к примеру, есть 5 параметров, дальше происходят какие-нибудь действия, объявляются переменные, и дальше в анонимной функции используются вперемешку как параметры из самой анонимной функции, так параметры из функции, в которой она вложена, так и переменные, которые объявлены в выше определенном скопе. Ну, это тут... превращается к ужасному месту. Просто да, очень тут, сложно ходить. Тут есть микс замыкания и анонимные функции. Да? Да, именно в этой комбинации это прям очень неприятно. И кроме того, они делают большими функции, в которые они вложены. И трудно читаемыми, потому что приходится постоянно вверх-вниз смотреть, что же, как оно, когда вызывается. И плюс тому могут еще быть иммутабельные данные. То есть мы можем менять значения переменных, объявленных в основной функции, что тоже очень неприятно. Окей. У кого еще есть? С деферами тоже аккуратно надо быть. Там могут быть приколы с тем, как можно очень легко наступить на грабли. А, например, какие-то можно вести?
Недавно видел интересный вариант. Там, получается, объявили именованную анонимную функцию в параметрах метода. И в дефере я лучше на примеры выложу. Там, в общем, получалось так, что при комбинации именованных return параметров анонимной функции и дефера там происходил вечный цикл. Не вечный цикл, а вечная рекурсия. Вот. Да, да, легко так на трапити. Прикольно. Хто ще може ще додати, хоче додати? Ну, банально, но все же добавил бы количество параметров, которые принимают методы функции. Это уже как один из основных триггеров тоже есть. Если их становится больше трех, то это уже, возможно, сигнал для того, что либо функция делает больше, чем она должна делать, либо, возможно, эти параметры необходимо обворачивать уже в какую-то структуру, чтобы упростить сигнатуру и чтение этой функции или метода. Согласен. А если еще и несколько функций таких есть с одинаковыми параметрами, то это явный знак, что у нас есть методы и структура. То есть это можно более удобно все скомпоновать. Ну, это как раз Cosmos, да? Там дата, что-то такое, complexion, что-то такое. Из интересных моментов, наверное, работа с нилами. То есть у нас есть, например, nil slice, есть пустой слайс, что не одно и то же. Есть интерфейсы, которые, в которых определен, например, уже тип, но при этом значение nil. Есть мапы, которые возвращаются нилами, и с ними нельзя работать. То есть вот работа с нилами, мне кажется, тоже надо всегда быть внимательным с этим и обращать внимание. А Паш, ты еще хотел что-то? Что мне сдалось? Еще бы добавил бы тоже здесь количество параметров, которые возвращаются тоже из функции. Наткался недавно на такие участки кода, допустим, когда возвращаются 5-7 параметров из функции. Да, прям это серьезно. Да, ну, мне кажется, по дефолту должно возвращаться это какая-то сущность твоего значения, да, и ошибка. Ну, если этот кейс вообще допустим. Если необходимо вернуть уже что-то больше, то это сигнал от того же опять, что функция, скорее всего, делает уже больше, чем она должна делать. И, возможно, ее уже необходимо отрефакторить. Либо, опять же, нужно сделать какую-то обвертку для того, чтобы вернуть это более простым. Плюс еще добавил бы, очень часто натыкался на участки кода, когда есть какая-то функция, которая используется исключительно в контексте какой-то определенной сущности. Больше нигде принимает множество количеством параметров, но это не метод. Лишь мой поинт относительно этого, если это контекст исключительно какого-то определенного типа, и это не реюзабельный какой-то код, и оно работает с данными этого типа, то это должен быть метод, а не функция. Я сталкивался еще с... Ну, довольно часто приходится указывать явно индексы в слайсах еще где-то, когда у нас, например, там точно должно возвращаться одно значение или не одно. Но не всегда проверки на то, сколько у нас элементов в слайсе происходят в той же функции, где достается... Где идет попытка взять по индексу значение. Соответственно, если вдруг эту функцию где-то кто-то переиспользует, есть вероятность паники, потому что у нас будет там индекс out of bound. Поэтому, если у нас идет где-то работа с индексами напрямую, со слайсами и массивами, надо обязательно в том же месте смотреть, чтобы были проверки на длину. Добре, я щось загубився в часі. Давайте зараз йдемо до кінця, а там ще продовжимо говорити, добре? Щоб ми не затягували наше засідання дуже довго. По код-рев'ю порадам, які є, я думаю, теж знаєте цей ресурс Code-Review Commons, це GoWiki, відкритий документ, де переглянути, знову ж таки, типові помилки, які трапляються, які можна управляти.
зараз я намагаюся знову ж таки перевести на українську. Тобто, коли ви проводите код-рев'ю, це нормально, якщо вам щось не зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, просто питайте про це і знову ж таки пам'ятайте про цю пораду, що автор має прокоментувати своє рішення і допомогти сформулювати цю ментальну модель того, що є. Це допомагає. Намагайтесь не дублікувати функцію стандартної бібліотеки. Там можемо використовувати for free, і це прикольно. Намагайтесь перевіряти всі помилки, які є. Да? Тобто у нас є error check. Ну і коли ми там робимо якийсь прототипчик або перевірка концепції, то це окей, типу, щось заандерскорити і не звернути на це увагу. Але коли ви вже готуєте solution для продакшену, то варто перевіряти всі помилки, і це якраз нам дає якесь відчуття, що код, який ми напишемо, він буде стабільно працювати і видавати очікуваний результат. Ну і в з цим достатньо прикольно все. Старайтесь не писати функціонал, який вам дозволить вирішувати якісь майбутні проблеми. Це ідеологія, з якою якраз розроблялось і продовжує розроблюватись Go як інструмент. Тобто, якщо ми звернемо цю увагу, постійно нам даються рішення мінімально прості, мінімально потрібні. Тобто, навіть цей pain з version management, він дуже довго готувався, але solution був достатньо прикольний і швидко підготовлений, коли цим зайнялися. Тобто не намагайтесь вирішити неіснуючі проблеми, бо майбутнє воно дуже важко передбачуване і все міняється там навіть в процесі імплементації, а не вже про якесь там найближче майбутнє. І keep the code simple – це дуже важливий принцип, бо одне з аспектів, знову ж таки, simplicity – це є основною ідеологією і характеристикою Go-коду. В Golang дуже легко помітити, якщо код стає складним, його важко читати. І дуже часто у нас є такі намагання зробити її більш flexible, більш гнучким, більш передбачити більше можливості і функцій закласти наперед. Це погіршує простоту і додає зайву складність. І або заходити в оптимізацію. І знову ж таки, це позбавляє нас простоти, імплементації і ускладнює код. І з приводу simplicity, підходу simplicity, да, там, мені сподобалося дві ці статті, які розглядають ці аспекти. Вони не прив'язані до Golang. Але, в принципі, основна ідея та сама. Да? Тобто, flexibility – це прикольно, але реально його вартість під'ємна. Да? Тобто, створення комплексів, яке важко підтримувати, як я наводив приклад, да, це може призводити просто до краху проєктів через overcomplexity. І за цим це треба слідкувати. Це не те, що прям відповідальність девелоперів, хоча, в першу чергу, хтось створює складність. Та пам'ятайте про це. Просто пам'ятайте, що наша ментальність іноді нам хоче зробити там красивіше, зробити більш там гнучкий дизайн або більш оптимальне рішення. Але вартість цього всього буде надлишкова складність. І це завжди не є good. І я дуже радий, що ми працюємо з Go, який це яскраво підкреслює. Просто коли проводиш код-рев'ю, це бачиш, наскільки рішення просте і гармонійне, чи воно вже трошки надумане. Да. Насправді це основні ідеї, які я хотів сьогодні з вами поділитися. І ще раз давайте їх нагадаємо, що про те, що проговорили, я дуже радий, що підключилися і стільки нового розказали про лінтери і тули, які можна використати. Я радий, що ви їх використовуєте, продовжуєте. Те, що у більшості з вас є чек-лісти, по яким ви проходите, у кожного він буде особливий. Да? Різні команди, різні аспекти. Ці чек-лісти не мають бути, от як в Microsoft, 10 пунктів і все. Ви додаєте туди такі елементи, які дійсно критичні, і там раз, два, три зустрілись, окей, напевно, це варто додати чек-лісти кожного разу перевіряти. У кожного свій експірієнс. Мій експірієнс – це те, що ми намагалися зробити flexible solution, universal solution, і який ціною цього стала за висока комплексність, да, за висока складність проєкту. І зараз ми працюємо над тим, щоб якраз її зменшити і слідкувати, щоб рівень її був менше, бо підтримувати стає все важче і важче.
Ну і чим складніше проект, тим важче з ним працювати, тим менше задоволення ви отримуєте від роботи. Я думаю, що ви мене в цьому підтримуєте. Я всім дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, пропозиції, або ми щось не торкнулося в цій темі, я залюбки прослухаю і додам в нотатках. Схоже, що або всі вже побігли на обід, ще вельми може бути, або ми дійсно гарно пройшлись. Добре, я тоді ще раз хочу подякувати всім, хто прийняв участь, за те, що приділили свій час і увагу, і сподіваюся, що тепер ви краще розумієте, як підтримувати якість коду в своєму проєкті, і щось дійсно новеньке додасте в свої церемонії і процеси.